Отже, сьогодні ми поговоримо про тривимірну графіку для потреб дизайну та мультимедіа. Ми будемо розглядати методи створення тривимірних зображень та програмне забезпечення, яке лідує зараз серед спеціалістів та професіоналів в галузі 3D, в галузі тривимірного дизайну, в галузі тривимірної анімації та таке інше. Це заняття буде більш таки для починаючих спеціалістів, які слухали щось, чули, бачили, але самі ще не починали в цю галузь занурюватись. Отже, тривимірна графіка, про що це? Ми будемо розглядати інструментарій та порівнювати титанів тривимірної індустрії. Ви можете переглянути наше навчальне відео щодо використання та професії, в яких ви можете реалізувати себе, маючи навички тривимірного моделювання. Ми сьогодні будемо дивитись на технології створення тривимірних зображень в двох програмних продуктах. Компанія Autodesk більш ніж 30 років займається проєктуванням, моделюванням і дизайном, і їх всесвітньо відома наробка 3D Max. І безкоштовний програмний продукт, який стрімко розвивається протягом останніх років, це Blender. А вже ж ви можете запитати, чому ми зупинилися саме на цих двох програмних продуктів, а вже ж програмних продуктів до потреб дизайна дуже-дуже велика кількість. І ми розглядаємо класичні варіації. І якщо ви будете дивитись на вимоги до спеціалістів в галузі 3D-індустрії, які виставляють роботодавці майбутні, ви побачите, що поки ще базовим навиком є використання Autodesk 3D Max. Він використовується і в архітектурі, в інтер'єрному дизайні, екстер'єрному дизайні, під час створення елементів оточення, під час створення елементів будівель, планування міст, кварталів міських та таке інше. І блендери, які стрімко розвиваються, використовуються для анімації, візуальних ефектів, редагування та відеомонтажа. Ну, багато для чого, і в ньому реалізовано більша кількість моделювань. У нас є класичні методи моделювання, сьогодні ми з вами розглянемо деякі з них і подивимось, чому ці програмні продукти набули такої стрімкої популярності. Ну, чому Autodesk 3D Max набув популярності, мабуть, вам і так відомо, тому що не було ніякої альтернативи. Обидва програмних продукти можна використовувати безкоштовно для потреб навчання. Навіть Autodesk 3D Max ви можете використовувати безкоштовно. Він не обмежується академічною ліцензією, функціоналом повним надається цей програмний продукт Blender, взагалі безкоштовний. Якщо ви побачите дослідження, серед соціологічних опитувань ви побачите, що 3D Max для новачків є програмний продукт, який легше опановувати. Ось таким чином виглядає програмний продукт 3D Max після того, як ви встановите його 24-ту версію. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що існують якісь класичні меню верхні, спадаючі меню та таке інше. Але навіть у цього меню є фішка 3D Max. Річ у тому, що, наприклад, ось меню створення об'єктів ви можете відкріпити в якості плаваючої палітри. Я здебільшого не бачив інших програмних продуктів, в яких була б змога використовувати це меню таким чином. Ну, окрім стандартних можливостей, звичайно. Крім того, у деяких об'єктах існують графічні іконки. Ну, тобто, якщо це стандартна бібліотека геометричних тривимірних об'єктів, ось вони, навіть якщо ми не розуміємо англійську мову, ну, це дивно не розуміти англійську мову зараз, мабуть. Люба досвідчена людина, ну, трошки щось в цьому вже тямить там. Тому те, що немає
перекладу на державну мову не буде нам з вами у заваді. На 8 мов переклана зараз Autodesk 3D Max, там німецька, французька, деякі азіатські мови, наших мов, на жаль, немає. Але навіть для того, щоб працювати з цим програмним продуктом, ми його використовуємо під час викладання наших безкоштовних курсів для школярів, наприклад, навіть ті школяри, які не вивчали англійську мову, вони розуміються дуже швидко з інтерфейсом, логічно побудована праця з програмним продуктом, тому якщо ви не злякаєтесь цього дивного інтерфейсу, ви зможете дуже швидко опанувати невеличкий інструментарій, а він дійсно дуже-дуже невеличкий у нас з вами. Отже, з чого складається інтерфейс, окрім того, що є меню, є якісь панелі інструментів, які ви можете швидко налаштовувати. Річ у тому, що сам інтерфейс, він дещо нагадує конструктор Lego, коли ви можете самі створювати інструментальні панелі, самі надавати, створювати в всіх інструментальних панелях кнопки, з якими бажаєте, та надавати на них команди, з якими бажаєте працювати, налаштовувати те, що буде відображатись на меню, коли ви правий контекстне меню. Правою кнопкою ми клацаємо мишкою, отримуємо один результат, з шифтом інший, з альтом третій, з контролом четвертий. Це так зване квадратичне меню, є фішкою 3D Max. І ви можете там додати ті команди, які ви частіше використовуєте, взагалі не користуватись якимись там керуючими елементами інтерфейсу, прибрати їх для того, щоб залишити більше простору для моделювання. Ви можете свої власні пункти меню робити, незважаючи на те, що у нас з вами тут, бачите, немає перекладу. Кожен з пунктів меню, наприклад, ось групи, ви можете перейменувати, надавши власне назву. Група, наприклад, натискаємо і в реальному часі бачимо, що ось ми переклали частину інтерфейсу. Тобто ви зручно можете перекласти те, що вам потрібно, але, мабуть, нам це теж не знадобиться. І налаштовувати кольори любих елементів інтерфейсу 3D Max. Це по-перше. По-друге, у нас існує редактор гарячих клавіш. На любу команду ви можете налаштувати гарячу клавішу, або шмакуючи на гарячі клавіші, зрозуміти, що вони, навіщо використовують. Ну, наприклад, гаряча клавіша Ctrl-C у нас з вами зарезервована за якоюсь може бути дією, або Ctrl-V, ось бачимо, що Ctrl-V дозволяє клонувати об'єкти. Ctrl-C дозволяє створювати там щось у різних режимах. І таким чином ви можете або переназначати, або до кожної команди надати все це. Є стрічка з інструментарієм, яка оновлюється щороку, кожної версії додається нові команди для моделювання, глядач сцени так званий. Чому я кажу сцена? Річ у тому, що тривимірний документ має назву сцена. Тобто, коли вас просять зберегти сцену, мається на увазі збережіть тривимірний документ. Чому ми кажемо, що у нас сцена? Ну ось у нас якісь будівлі існують, є підлога, у нас може бути джерела освітлення якогось там, спрямоване світло, наприклад. Ось от так наше сонечко може за нами світити. У нас може бути розташовано декілька джерел освітлення, може бути розташована десь камера для зйомок чогось там, з чим ви бажаєте попрацювати. Тому і називається цей документ тривимірний сценою, тому що ми тут, як на знімальному майданчику, можемо це все розташовувати та якось планувати працю в тривимірному оточенні. Є видові екрани, які ось тут ви роздивляєтесь, кожен з видових екранів має окрему назву. Перспектива,
вид спереду, згори, ліворуч та таке інше. Їх можна ці види перемикати на тривимірні та плоскі ортогональні, які мають надписи. І командна панель, яка містить команди. Здебільшого команди у нас дублюються ось тут. Бачите, пункт створення об'єктів. І перша вкладинка для створення об'єктів містить ті самі елементи. Ну, тобто, якщо це стосувалось бібліотеки стандартних об'єктів, це бокс, це сфера і таке інше. Тобто це одне і те ж. Тільки тут перемикачі у текстовому вигляді містять ці кнопки створення загальних об'єктів та інших елементів, там джерела освітлення, камер, допоможних елементів, систем, часток та таке інше. Праця частіше за все відбувається за ось цими вкладочками, де ми з вами можемо перемикатись. Тут налаштовуються параметри обраного об'єкта, його там назва, його там системний колір та таке інше, і кількість поділень на осередки цього об'єкта, це мається на увазі полігональна мережа. Ось ці осередки, вони складаються, вони називаються полігональною мережею. Це перший програмний продукт. І оглядач сцени містить всі об'єкти, з якими ми можемо працювати. Знизу у нас присутня шкала часу для створення анімацій в двох режимах, як завжди, автоматичний режим та ручний ключові кадри, і рядок стану, який містить там позиції, підказки, оберіть об'єкт або обраний об'єкт, шкала керування анімації, там. І тут ще навігаційна панель, якою я взагалі не користуюся, тому що простіше користуватись мишкою під час праці. Частіше за все у всіх тривимірних пакетах під час анімації зажимається колесо миші для того, щоб здійснювати навігацію. Отже, приблизно ми передивилися інтерфейс цього програмного продукту. Його застосовують для архітектурного моделювання інтер'єрів, екстер'єрів, об'єктів, які мають просту якусь квадратну кутову форму, скажімо так. Методи моделювання, пласке моделювання, полігональне моделювання, NURBS-моделювання та трошки моделювання тривимірних органічних поверхні класичними методами. Тобто цей програмний продукт не дуже часто використовується для органіки, тобто для створення рослин, для створення якихось живих істот, персонажів, тваринок різноманітних. Не дуже в ньому приємно з цим працювати, але це класичний програмний продукт, який дозволяє будь-що розробляти. Спецефекти, анімації, вибухи і таке інше. Він використовувався під час зйомок першої матриці для створення спецефектів багато років тому, десятиліть навіть. І він використовується зараз з компаніями Marvel для створення спецефектів, локацій, ігор та таке інше. І програмний продукт, з яким ми будемо порівнювати Титана від Autodesk, це програмний продукт Blender. А вже ж він зараз вже те є ж Титаном, після того, як великі концерни, там Google, Nvidia почали вкладати в нього гроші, він дійсно став корисним, приємним та зрозумілим для усіх. І в школьних курсах з інформатики в нашій країні він використовується під час вивчання тривимірної графіки. І я думаю, що многі з вас теж знайомі з цим програмним продуктом. Отже, його переваги, окрім безкоштовності, і якщо ми будемо порівнювати програмні продукти за обсягами, дистрибутив 3D Max займає декілька гігабайтів, 3-4, а дистрибутив програмного продукту Blender 200. Ну, тобто це різниця за порядками. Встановлюється майже на любу кофеварку робот-пилисос, яку теж жартують, та таке інше. А друге з переваг, ви бачите, що він перекладений на державну мову.
Майже на всі світові мови є переклад, переклад інтерфейсу даного програмного продукту, і це одна з переваг цього програмного продукту. Які ще у нас з вами є переваги? Ну, давайте подивимось. Подивимось, з чого складається інтерфейс. Загального вікна заставки і є випадаюче меню. Воно містить дуже мало пунктів, тому воно не є дуже корисним. Але це признак класичного інтерфейсу, як ото кажуть. Далі. Якщо ви почнете в уподобаннях налаштовувати цей інтерфейс, ви побачите, що ми можемо масштабувати елементи інтерфейсу. Якщо ви погано бачите, ми з вами можемо збільшити керуючі елементи. Ну, це навіть приємно під час викладання, коли ми навчаємось. Дійсно, великі кнопки, великі підписи і таке інше. Переклад на українську мову і інші ось тут мови, які є. І у нас навіть підказки існують на тій самій мові, ще дуже-дуже гарно. Налаштувань дуже багато, і річ у тому, що у самому блендері існує багато бібліотека додатків, яка вже вбудована. Більшість з них не активна, тому він швидко відкривається, якщо порівнювати з іншими графічними пакетами. І вам не потрібно їх шукати самостійно для всіх потреб, для анімації, для текстурних розгорток, для кожної типу операції ви зможете знайти безкоштовні додатки, які можна використовувати тут. Ну, налаштування дійсно приємне. Якщо ви з іншого програмного продукту переходите, там є можливість розкладки клавіш, навіть миші змінити під лівшу, під правшу. Ну, дуже гнучкий, приємний інтерфейс. Людини, як я б то сказав. І ми бачимо, що у нас існує єдине вікно, в якому ми працюємо. Це не означає, що інших вікон немає. Це лише означає, що у нас є гнучкий інтерфейс, який може розділитись на безліч вікон. Тут кількість цих вікон не обмежена. Це одна з переваг для новічків, може бути незручністю, коли ми не навмисно ці вікна ось тут витягаємо, ну, зробимо можливість бачити знизу та спереду, наприклад. Ну, тобто, порівнюючи з 3D Max, ми теж можемо виставити такі плоскі вигляди для того, щоб орієнтуватись під час праці з цими якимись там елементами. Гнучкий інтерфейс, я ніде не бачив таких можливостей, як у блендері по створенню додаткових вікон. Для потреб і кожне вікно може бути, на відміну від класичних програм по моделюванню, це вікно може, вікна можуть у нас з вами містити не тільки тривимірні якісь вигляди. Це може бути вікно налаштувань певних елементів, нодових редакторів та таке інше. Це теж перевага, якої я не бачив в інших програмних продуктах. Рухаємось далі. Додається панелька інструментальна. Вона тут одна. Ну і навігаційна панель. Знизу у нас існує панель анімації. Ну, панелі анімації у всіх додатках приблизно однакові. Методи анімації, вони теж у всіх програмних додатках однакові. Це покадрова анімація в ручному режимі, автоматична анімація і таке інше. Отже, ми з вами маємо змогу бачити, як то оглядач в 3D Max сцени, у нас тут має назву колекція сцени. Ну, всі об'єкти, які ми створюємо, тут перелічені. В порівнянні з 3D Max, ну, дуже близькі варіанти.
Замість командної панелі у нас є вкладка, яка має назву «Властивості», яка містить перемикачі, в яких у нас є налаштування властивості та таке інше для того, щоб ми мали змогу редагувати властивості об'єктів. Ось у нас є якийсь там масштаб, який ми можемо змінювати, і таке інше. Ну, це схоже на те саме в 3D Max. Далі у нас є ось тут вкладки для різних потреб. Layout – стандартна вкладка за умовченням, в котрій можна робити все завгодно, та і налаштовувати вкладка для моделювання окремо, вкладка для художнього моделювання. Художнє моделювання – це метод так званий скульптинг, який використовується для моделювання органічних поверхній. Це у нас тривимірні персонажі, істоти живі, там, рослинність і таке інше. Цього методу моделювання в 3D Max немає. Навіть існують окремі програмні додатки виключно для художнього моделювання, для скульптингу, такі як ZBrush, це комерційні додатки, наприклад. Тут це реалізовано. Текстурні розгортки, фарбування текстурами, налаштування матеріалів та інтерфейс окремий для моделювання, пробачте, для анімації. Для анімації, для візуалізації, для відеоредагування, для створення Geometry Nodes. Це динамічні елементи, які дозволяють щось робити. І навіть інтерфейс програмування на мові Python, скриптінг. Мова Python – це швидка, струнка, розвиваючись мова, яка використовується і в кіберсекюріті, безпечності, безпеки. Використовується під час веб-програмування, використовується для розробки штучного елементів штучного інтелекту та таке інше. В 3D Max теж є мова Max Script. Ну, цей скрипт використовується не дуже часто, не дуже він розповсюджений. Тому тут теж Python відносно нещодавна розробка, яка зараз в трендах, і ви бачите, багато безкоштовних курсів навчають, в котрих нас з вами цієї мови. Отже, що ми можемо робити в тривимірному просторі? Я розгорну цю палітру, приберу тут поки ще все зайве, і давайте створимо звичайний бокс і звичайний елемент для чайників чайник, як ото кажуть. В тривимірному просторі ми з вами можемо здійснювати наступні дії. На панелі інструментів у нас відповідні інструменти є. Керуючі інструменти в 3D Max мають назву Gizmo. Це Gizmo Tripod. Якщо ви за нього хватаєтесь, можете рухати об'єкт. Якщо ви втілили до якоїсь вісі, ви будете рухати об'єкт за вісі. Ось тут бачите координати X, Y, Z. Можна за координатами це зрушувати, можна зрушувати, використовуючи керуючий елемент, за кут, за площинами можна зрушувати та таке інше. Відносне переміщення об'єктів. Тобто це перший інструмент трансформації. Другий інструмент трансформації у нас з вами інструмент оберту. Gizmo, в нього 4 орбити, 3 за вісями, 4 відносно вигляду цього екрану видового. Ми можемо обертати. І тут вже у нас відображаються кути. Якщо в інструменті руху відображається довжина, тобто distance, відносно нульової позиції, нульова позиція – центр координат, ось ця точка. Якщо все по нулям, то об'єкт буде знаходитись ось тут. Ось так ми можемо використовувати інструмент обертання. І у нас є інструмент масштабування, в нього Gizmo в якості ось цього
трикутника ми можемо масштабувати завіссями певними, можемо пропорційно масштабувати, можемо за площинами масштабувати та таке інше. І тут декілька інструментів масштабування, пропорційне, непропорційне, і імені Діснея для того, щоб анімувати наших з вами персонажів. Там зберігається об'єм. Це базовий інструментарій трансформації в усіх тривимірних пакетах, він приблизно однаковий. Подивимось, як це буде стосуватись нашого з вами блендеру. У блендері у нас існують можливості додавати об'єкти. Ось у нас об'єкт куб, коло, сфера та таке інше. Куди додається об'єкт? Річ у тому, що у блендері об'єкт додається до ось цієї позначки. Це коло розмальоване, розфарбоване, має назву тривимірний курсор, і є він центром додаття об'єкта. Якщо ми додаємо площину, площина буде додаватись до цього тривимірного курсора. Ну, будь-який об'єкт буде додаватись до цього тривимірного курсора. Якщо ми змінюємо розташування цього тривимірного курсора, ми з вами бачимо, що і об'єкти відтворюються одразу. Це може бути не дуже зручно, тобто в 3D Max ми створювали об'єкти там, де забажаємо, тут ми його накидаємо до 3D курсора, потім потрібно кудись його тягти. Ну, по-перше, можна, перш ніж щось робити, замислитись та перемістити 3D курсор у потрібне місце, щоб об'єкт створювався у потрібному місці. Але це як переваги, та так може бути незручно, якщо ви переходите з іншого графічного пакету, наприклад, сюди. А по-друге, у нас дещо обмежена кількість геометричних об'єктів, які ми можемо створити. Порівняно з 3D Max, де є стандартна бібліотека, що містить купу об'єктів, є поширена бібліотека, що містить ще більшу купу дуже дивних різноманітних об'єктів, ось таких навіть, багато дивних об'єктів там існує. Об'єкти там із скругленнями та таке інше. Дещо обмежена кількість у нас спочатку, але це потім згладжується можливостями самого програмного продукту, завдяки котрому ми можемо надавати форми приємні для наших з вами об'єктів. Отже, ми побачили, в чому різниця, а далі побачимо, в чому сходність. У нас існує інструмент руху, такий самий, як і в 3D Max, мабуть, і виглядає. Він приблизно однаково. І такий самий керуючий елемент, якщо ми за стрілками це все рухаємо, він рухається за стрілками, якщо ми хопаємо за середину, як і в 3D Max, якщо ми до середини додамось, у нас теж переміщення об'єктів буде вільним. Отже, тут принципи праці, вони дуже східні, тільки інструмент трохи інакше виглядає. Це інструмент руху, це інструмент оберту, який містить теж у нас з вами можливість обертання за певним кутом. І ось тут, бачите, обертання, кут обертання, так само, як в 3D Max, але в 3D Max там на рядці стану це все існує. А тут у нас є приємна така палітра, в якої все вказано зрозумілою для нас з вами мовою. Принаймні, мені чомусь так здається. І ми робимо те саме. І інструмент масштабування, завдяки котрого ми можемо масштабувати це за певними вісями, як і у 3D Max, вбираючи ці вісі. Ну, або можна масштабувати ось тут, використовуючи ось такий варіант.
Приблизно, приблизно однакові. Тут навіть дещо зручніше, тому що ви бачите, що у нас масштабуються сторони об'єкта. В 3D Max все ж таки використовується глобальна система координат за умовченням. Якщо ми об'єкт зрушимо, масштабування буде за глобальну систему координат. Ну, якщо ми перемикатись дійсно не будемо. А тут локальна система об'єкта. Тобто координати об'єкта за допомогою масштаба збільшуються. Ну, те деякі від розбіжності, не дуже велички, до них можна звикнути, зрозуміти. Але невеличкі розбіжності існує. І в блендері існує навіть інструмент, який дозволяє все це робити одночасно. І рухати об'єкт, і масштабувати, і обертати. Але тут дуже велика кількість керуючих елементів. І влучити до потрібного керуючого елемента, ну, у нас, скажімо так, дещо складно виходить. Тому я вважаю, що ну, більшість людей не буде їм користуватися взагалі. Із-за його ось такої нахлобученості якоїсь. Отже, кнопкою Delete ми можемо видаляти. Кнопкою Delete в 3D Max ми можемо видаляти об'єкти. Це теж, що поєднує наші два програмних продукти, з яким ми можемо працювати. Ну, режими навігації у нас теж використовують колеса мишки зажата для обертання та Shift для руху. В 3D Max зажате колесо навпаки панорамою і Alt для обертання навколо елементів. Ну, отже, розбіжності невеличкі існують. Але загалом ми розуміємо, що який би ми програмний продукт для тривимірної графіки не обрали для моделювання, техніка праці з тривимірними об'єктами, вона буде подібна одна до одної, дуже-дуже схожа. Отже, що у нас тут є приємного. Ось у нас площина. Ми її масштабуємо. Під час масштабування ось тут розмір фізичний не змінюється. На боковій панелі можна витягти кнопку N панель трансформації, де продемонстровано значення масштабу і розмірів. А якщо у нас є розбіжність, що ось ці розміри, ось ці, пробачте, розміри, не 100% масштаб, це в майбутньому під час моделювання може надавати нам деяких перешкод. І текстури під час візуалізації будуть накладатись не так, і команди додаткового редагування будуть на фізичні розміри в блендері редагувати. Ну, тому потрібно застосовувати масштаб, щоб тут було 100% це наше поле. Під час праці в 3D Max у нас така ж сама може виникнути ситуація, коли ми з вами створимо нашу площину. Не рекомендується взагалі користуватись інструментом масштабування, краще все ж таки фізичні параметри змінювати. Чому я сказав, що не рекомендується? Тому що є така неприємність. Ось у нас є якийсь кубик. Нехай він буде 100 см з усіх боків. А ми цей кубик продублюємо. Встановимо поруч. А ось для цього кубіку ми з вами надамо фізичних розмірів двічі більших, наприклад. Це 200. А за допомогою цього кубіка ми просто масштаб вдвічі збільшимо. Бац, збільшили удвічі. В чому є розбіжність? Чому я казав, що це може бути не дуже зручним?
подивитись ці з точки візуального, візуальної точки два елемента однакові, однаково займають місце. Але в налаштуваннях перший куб має розміри 200 см, а попередній куб має розміри такі самі, які і були, 100 см. В нього просто змінен вдвічі масштаб. Я скільки казав про фізику, це може негативно впливати. Ну, наприклад, у нас є команда там якась, яка робить фаску, нехай буде фаска на 10 см, я цю команду здублюю до цього об'єкта. І ось тут, бачите, оскільки масштаб вдвічі більший, фаска за тими ж 10 см, вона буде вдвічі більша. І усі інші команди редагування будуть також само впливати на цей об'єкт. Ось ми з вами збільшуємо 20, і бачите, що розбіжність ще більше становить. І навіть під час редагування ми будемо бачити, що ці об'єкти не тотожні. Це може збивати з панталику, тому краще об'єкти в 3D Max не масштабувати, а працювати в режимах редагування, налаштовуючи. В Blender у нас така сама ситуація буде. Що я там? Створити бокс невеличкий. Давайте зробимо йому розміри. Які розміри? Так. 10. Ну, нехай буде 10. Це стосовно масштаб. Я цей об'єкт продублюю. Розташую поруч. І те саме ми з вами передивимось. В першому вигляді ми масштаб вдвічі збільшимо, нічого робити не будемо. А у цьому випадку ми з вами збільшимо цей масштаб, але його застосуємо, щоб тут 100%, одиниця була. І теж можна спробувати скористатись якимось там інструментом фаска. Фаска. Додамо. Нехай буде одиниця. Фаска з одиничкою і такий самий модифікатор фаска з одиничкою. Ось тут. І ми бачимо, пробачте, ту саму розбіжність. Фізично, ну не фізично, візуально ці об'єкти однакові, але коли ми застосовуємо команди, там де 100%, там буде розміри застосовуватися такі саме, а там де ми залишили масштаб збільшений, зменшений і таке інше, це може призводити до неприємності. Отже, ми передивилися, що навіть приблизно однаково з масштабом ми з вами можемо працювати з усім цим. Отже, це теж те, що поєднує наші програмні продукти. Поєднує працю з цими об'єктами. Подібність праці з масштабами. Це невеличкий огляд, який ми запланували вам продемонструвати під час першого ознайомлення. Якщо і далі передивлятись, тут багато чого існує цікавого, тому Blender є базою для створення візуальних динамічних ефектів, частіше за все. Все ж таки, а не 3D Max. Отже, я вам дякую за те, що ви були з нами.